каже, скажіть, будь ласка, де, чому сьогодні викрадені, сюди прийшли і взагалі як ці люди збираються? Ну, я вважаю, що це чи не єдине поки що, що ми можемо зробити на підтримку Надії Савченко. Ми виходили позавчора, робили живий ланцюг на підтримку її. Також сьогодні молитва за неї, ще день свята жіночого. Тому от ми так, це все настільки спонтанно, настільки от у людей це від душі, які хоч щось, якийсь внесок свій зробити, якось допомогти Надії, щоб вона жила, щоб вона перемогла і щоб її відпустили. Наскільки важливо те, що відбувається, і те, що робить Надія, і ось ця підтримка взагалі для України? Ну, те, що робить Надія, це взагалі не вкладається у мене в голові. Наскільки ця жінка мужня, настільки воля в неї, сила, ну, це просто не можна описати словами. Що вона робить, ця незламність, ця свобода внутрішня і, ну, гарні емоції, скажімо так. І це дуже важливо, що українці по всьому світу зараз її підтримують. І творчі люди, я знаю, митці підписали листа з багатьох країн світу на її підтримку. Ну, можна сказати, що весь світ зараз дивиться на весь цей процес і підтримує Надію Савченко. І я сподіваюся, що все буде добре, що завтра вона виступить зі своїм словом, їй дадуть виступити, і що все для неї буде добре, її відпустять і вона приїде в Україну. Чому саме сьогодні святковий день? Ну, я думаю, що це символічно, що саме сьогодні святковий день. Для мене це день боротьби жінок за свої права, не просто свято жіноче. І важливо, що саме вихідний день люди не сидять от зараз, да, за святковим столом, а прийшли сюди на от таку громадську акцію помолитися за Надію Савченко. Дякую.